Міжнародну конференцію, що розпочалась на Закарпатті, присвятили темі права людей з інвалідністю на професійну орієнтацію, реабілітацію та зайнятість, із особливим акцентом на інтеграцію в суспільство жінок із вадами розвитку. Жінки і дівчатки з інвалідністю, окрім всього прочого, і саме дискримінуємо, і саме уязвима група серед інвалідів. Вони, звісно, повинні мати можливість реалізувати себе в будь-якій фактичній сфері. Ми це пам'ятали про Олімпіаду. Еще там лет 40 назад никто бы и подумать бы не мог, что люди с такими, в общем-то, ограничениями физическими, они могут устанавливать, скажем, такие рекорды, вот так соревноваться. Протягом 3 днів на учасників з'їзду, а це медики та соціальні працівники з усіх областей, чекає насичена програма заходів. Це тематичні доповіді, тренінги та знайомство з роботою системи реабілітації інвалідів на Закарпатті. Ми будемо тематичні заходи проводити у наших реабілітаційних установах, в дорозі життя, у Сваляві, в деяких санаторіях, показувати, що надбання закарпатців в цьому питанні, в розвитку реабілітації інвалідів. Тобто це конференція, яка дасть відповідний поштовх для Закарпаття в питаннях покращення роботи реабілітації, професійної реабілітації, медичній, психічній, психологічній реабілітації з людьми, які мають вади розвитку. Сьогодні на обліку в Закарпатті перебуває більше 5 тисяч дітей-інвалідів. Із них 409 – Ужгородці. Останніми опікується міський медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя». Щодо решти маленьких і юних пацієнтів, функції догляду за ними покладено на обласний центр комплексної реабілітації інвалідів. У найближчих планах – охопити все Закарпаття мережею філій, аби наблизити необхідні послуги до місця проживання таких дітей. А надто зважаючи на те, що 65% дітей з вадами розвитку проживають у селах, зокрема віддалених гірських. Окрім доступності медико-реабілітаційних послуг, важливим також є питання працевлаштування особливих людей. У нас є квотування, 4% обов'язково на підприємствах мають бути люди з інвалідністю, тому це питання вирішується досить ефективно в Україні на сьогоднішній день. А загалом для молодих людей з інтелектуальною недостатністю тут є трошки проблема, і тут, до речі, дуже активно включився в цей процес міський напрацьований досвід центру «Дорога життя». Ми молодих людей з інтелектуальною недостатністю, з помірною та важкою розмовою від старістю намагаємося працевлаштовувати, в тому числі через центри зайнятості на підприємствах міста. І таких у нас по місту десь біля 10 є досвід. Тобто намагаємося працювати і працевлаштовувати їх. Уваги потребують і на перший погляд більш елементарні питання, як розвиток у населених пунктах краю, спеціальної інфраструктури для інвалідів. Проблем більше, ніж успіхів, і є над чим сьогодні працювати, тому що ці пандуси, які повинні бути в кожному, не тільки в державному закладі, а в кожній комерційній організації, ці автобуси з віддвіжними ступеньками, де людина могла спокійно заїхати в автобус. Але ці питання є не тільки в Україні, є в Європі, але їх більше в Україні, зокрема і в Закарпатті. Участь в міжнародній конференції також беруть представники організацій, що опікуються людьми з інвалідністю в Голландії, Швейцарії, Чехії, Словаччині, Росії та Білорусії. Сподівано, крім обміну досвідом, гості посприяють покращенню і матеріальних умов для догляду за особливими людьми на Закарпатті.